Привіт всім! Хочу вам показати надзвичайно стильний комплект для малюка від бренду C&A. Першою перевагою те, що він 100% лише з органічної бавовни. Він складається з ось такої класної ковтинки. Маємо ось такий принт з елементами. Дивіться, як класно це виглядає. Матеріал надзвичайно м'який і приємний на дотик. Нові рукавчики та зручний круглий виріз рукавини. І для зручності при одяганні додатково маємо ось такі кнопочки біля шиї. Ось так ковтинка виглядає ззаду. Середній той самий бавовняний матеріал, тому вона буде м'якою до тіла. Штанці дуже класні, вони йдуть у такому спортивному стилі. Маємо зручну поясовумку, яка не буде перетискати. Додатково ось такі класні декоративні шнурівочки. І всередині ось така легка махрова ниточка. Маємо спереду дві прорізні кишеньки. Ось так штанці виглядають ззаду. І вони супер зручного завуженого крою закінчуються трикотажними манжетиками. І додатково ще маємо ось такий класний снуд, його можна використовувати навіть як слинявчик, також зі 100% бавовни, і можна регулювати з допомогою ось таких кнопочок. Супер класний комплект, максимально стильно виглядає, а також дуже комфортний. Тому, щоб вдало обрати розмір для вашого малюка, обов'язково загляньте на наш сайт ilovemami.com.ua таблиці розмірів. Там одразу цей комплект можна буде замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож, далих вам покупок у ilovemami.com.ua.